враховані в подальшому процесі. Підходить по всім параметрам. Ну так, будь ласка, визначте. Можна казати нашим активістам, що ми самі з сміттям справимося, не треба нам ні полігони, не треба нам нічого. Але я вам скажу, ті, хто спалює сміття, то є злочинець. Злочинець перед своїми дітьми. Ну, я розумію. Коли Іван Степанович Коліцько... Зараз зачитали мені кого. Ваша пропозиція. Ваша пропозиція, говоріть, будь ласка. Значить, основним до роботи взявся проект на території Боржавської сільської ради за межами населених пунктів. У державі війна, а ми зараз беремося на мусорі, на сміттю. Це стид, ганьба і позор. Може, якби не таке відношення, ми б на сьогодні вже давним-давно селектацією займались і вже альтернативне отоплення використовували для того, щоб не платити дорогий газ. От тому і не возить АВЕ від вас, там я чув репліки, що не возять, от не возять. Там не АВЕ винувато. Там винуваті самі громади, які не можуть до цього часу вирішити протягом півроку місце розташування нового переробного, чи як уже назвем, комплексу. У вас 3 кілометри, 4 кілометри. У місті сміттєзвалище знаходиться на відстані 200 метрів від житлових будинків. Ми туди возимо 72 року, а ніхто не хоче до себе пускати. Я вам скажу одно, що у місто можливо поновлення завозу при умові, якщо буде відведено землю під нове звалище.